У ніч на 6 серпня в селі Піщана Балтського району прогримів вибух. 45-річний житель села підірвав гранату РВД-5 на подвір'ї своєї співмешканки, коли там перебували троє його знайомих. Внаслідок вибуху осколкових поранень зазнали троє людей, серед них 41-річний та 27-річний чоловіки та 30-річна жінка. Усі вони були госпіталізовані. Зловмисник, злякавшись відповідальності за скоєне, з місця події втік. Про стан здоров'я постраждалих нічого не відомо. Самого зловмисника поліція затримала оперативно, всього за кілька годин. Він переховувався у лісосмузі за селом. Свою поведінку пояснює сваркою з гостями. В нічне время лежав, сидів телевізор, захотів в туалет. Вихожу, мой знакомий сидить на порозі. Я йому сказав, на порозі не красиво сидіти. Йому це не подобалося, що я сказав, наче мене бити. Побив мене. Я побіжав в сарай, відкопав гранату і кинув йому в ноги. Звідки у правопорушника взялась граната, з'ясовує поліція. Йому повинні обрати запобіжний захід. 45-річний підривник може розпрощатися зі свободою на найближчі 10 або навіть 15 років.